Пісня п'ятнадцята Знов край суден бійка Кинули трояни рови й частоколи, і много лягло їх од руки Данаїв, А живі прибули до своїх теріжок блідії від страху, А дій ізбудився, на вершині іди із Ірою спляче, І став і побачив троян і Ахеїв. Що сії втікали, а ті доганяли. І їм посидій цар подавав підмогу, і Ектора вбачив, як лежав без сили, і ледве що дихав, і плював крівлею, бо його з ахеїв неслабий і вдарив. Глянув старий батько і змилосердився, і до Іри грізно словами промовив та ти, злюча іро, хитрощами збійки ектора зігнала, народ поплужала. Либо же ти перва за те й поплатишся, і я тебе зіб'ю своїми громами. Чи вже позабула, як я тебе вішав, і двоє ковадлів на ноги навісив, і руки тасьмою зв'язав золотою. Ти висіла, й боги не могли пристати тебе очепити». Бо кого головив я та спорога кидав, той летів без духу і падав на землю, се ще мало було, щоб тобі одячить муку Іраклія, ти з бурієм лихо на його кнувала, підійняла хвилі, пігнала по морю і аж до кону людського загнала. Аж я свому сину подав порятунок і по тому горю сам привів до аргу. Все я споминаю, щоб ти те я знала, чи тобі корисне до мене ходити, зо мною спати мене туманити? Сказав, і здригнула окатая Іра, і живо до його стала говорити. Будьте мені свідки, і земле, і небо, і виводи стигу, великася клятва до богів безсмертних, і твоя най буде голова святая, і наша постеля, що єю ніколи дарма не клянуся, не за мої ради посидій могучий троян побиває, а тим помагає. Знати його серце підвело на теє, коли він побачив стесненних ахеїв, я б сама радіша, щоб він чинив теє, що ти, хмарозборче, будеш сам чинити. Усміхнувся батько і божий і людський і до неї мовив бистрими словами Якби то ти добра, велична я іро, та все так судила, сидячи з богами, Посидій і хотів би, може, що чинити. А мусить пристати до тебе й до мене. Коли ж ти по правді по щирій, кажеш, іди до безсмертних та поклиш до мене, що прийшла Ірида, і полон мисливець. А та у мене піде до стану Ахеїв і скаже од мене, царю Посидію покинути бійку та й іти додому. А полон підійме актора до бою, подасть йому силу і одійме болі. Що так його мучать, а Ахеїв знову плечима поверне і пошле їм розпут. Вони поженуться до суден Ахілла, Ахілло до бійки підійме Патрокла. Патрокла погубить Ектор під Ільйоном. Коли той немало переб'є троянів, та ще й поб'є сина мого Сарпідона. Ектора за його погубить Ахілло. І от того часу заведу я знову погоню от суден. Аж поки ахеї не візьмуть ільйону по волі паллади. Но перше не зм'якну і жадному богу, поти не позволю помагати Данаям, аж поки не вчиню волі Пілієнка. Бо я головою йому обіцявся, як хетта коліна мої обіймала і мене просила уважить Ахілла. Послухала зараз і рабіло плеча, полетіла живо з іди до Олімпу. Як думка літає в того чоловіка, що світу повидів і думає в мислях, там я був і там був, і все пригадає. Так живо летіла й і рада Олімпу, а там, на Олімпі, у Дієвім домі, всі боги сиділи. Вони, як узріли, зараз повставали, підійшли з чарками. Но вона ні в кого чарки не прийняла, тільки ухтемісти, бо тая передня підійшла до її. І жива спитала Та що ж би ти вбігла, ніби з переляку, тебе знать Кроненко мав перелякати. Но її сказала і рабіло плеча Чого вже хте місто, про теє питати? Ти знаєш, який він тугий та завзятий, а лучше спочатку попоштуй безсмертних. Тогді враз з богами другими почуєш, яке тяжке лихо дій тепер задумав, а тепер, почувши, ніхто не зрадіє, хоч би хто і рад був веселим побути. І, сказавши, сіла, поважна я Іра, Боги сумували, а вона всміхалась, но чоло не грало з чорними бровами, і вона сердита почала казати Дурні ми, що дія думаєм осилить, мене його словом і ділом завзялись, а він ані гадки про теє не має, що він із безсмертних силою і властю далеко сильніший. Терпім, яке лихо захоче післати. Либонь і Ярія не минув сьогодні, бо вже, либонь, згинув і аскалах всильний, що був у Ярія за рідного сина. Ярій і нещувся, як себе по стегнах руками ударив і з плачем промовив Не судіть Олімпські, я піду до суден, за сина одячу. Нехай доля судить, що дій під Небесний побив мене громом, я з трупами ляжу на криваву землю. І живо гукнув він наляка і страха. Коней запрягати і почав збруїтись. Тогді б то Кроненко, богів безсмертних, ще тяжчим та важчим гнівом розпалився б, якби лиш палада за всіх не злякалась. Вона живо встала, вибігла за двері, зняла з його шолом, щит його схопила, і з рук його сильних ратище одняла, і стала ярія словами картати. Чи здурів небачний? Чи вуха у тебе тепер заложило, чи ума ти збувся? Не чув, що казала і рабіло плеча, що тільки од дія на Олімп прибула, хоча, щоб самому, набравшися лиха, з соромом та жалем на Олімп прибути, та й нам через себе лиха наробити. Бо тогді б він кинув троян та Данаїв, а зараз прийшов би на олімп високий, і винен не винен, всіх би він потлумив. Послухай, Ярію, забудь свого сина, Храбріші од нього і ті полягали. Та й іще поляжуть трудно усе плем'я, і рід чоловічий богам рятувати. І взяла Ярія в крісло посадила, І раж Аполлона викликала з дому і вісницю Божу, і людську Іриду, і живо до неї мовила словами Васна і іді діді жде, ідіть же ви живо, та тільки прийдете, побачите дія, ніч що він скаже, і чого забажає. Сказала і сіла, поважна Іра. На золоте крісло, а ті полетіли, прибули до ідеру дної звірної, застали кроненка на самім Гаргарі, де його обвила пахуча хмара. І там, перед дієм, разом поставали, і він на їх глянув і не обізлився, бо сповнили живо Ірине слово, спершу до Іриди почав говорити Полетий, ридок, царю посидію, і скаже всю правду. Не каже неправди. Скажи. Нехай кине і війну, і бійку, і піде чи в небо, чи в море широке, коли ж мого слова слухати не схоче, так нехай розважить і в мислі, і в серці, чи може він сильний проти мене стати? Я ж бо й сильніший, і старший із роду, а він не боїться за мною рівнятись, Тоді як другі дрижать підо мною. І не одмовлялась бистрая Ірида, полетіла живо з іди до ільйону. І як сніг із неба або град спадає, зморожений духом сильного бурія, так разом і рида безстрая упала, і до землетряса сильного сказала Послом я до тебе, сивий землетрясе, прибула із іди от сильного дія, і, кажу, покинуть і війну, і бійку, і піти чи в небо, чи в сивеє море, коли ж його слова слухати не схочеш, він сам казав прийде битися з тобою, і тобі не радив в руки попадатись. Бо він і сильніший, і старший із роду, а ти не боїшся до його рівнятись тоді як її так його бояться. Земле тряс, озлившись, став її казати Сильний то він сильний, та бажа багато. Коли знизить хоче рівного з собою, бо троє нас було у реї і крона. Дій один, я другий, а третій цар невид. І всі ми узяли по рівній часті. Так мені досталось море не все пушче. Не Невиду достались підземні краї, а дієві небо, хмари й повітря. Земля ж із Олімпом осталася спільна. Так я й не здамся, Надієву волю, і хай він і сильний на своїм наділі, а руки на мене, хай не накладає. Луче нехай дочок та синів навчає грізними словами, що сам породив їх. Вони поневолі слухатись повинні. Бистрая Ірита до його й сказала Чи се ж слово, сивий землетрясе занесу до дія? Чи ти перемислиш? У доброго часом міняються мислі, а знаєш, Ериндії все слухають старших? Землетряс посидій до неї і мовив. Гаразд твоє слово, по правді ти кажеш. Добре й те чинити, що посол порадить. Та тяжко лягає на серці й на думці. Що рівного вправі і рівного в долі, він хоче підбити злостними словами. Та вже я на сей раз йому піддаюся. Но я тобі кажу от щирого серця коли проти в мене, сильної палади, і рита армія і хвеста кривого, не схоче він трої славної згубити і не подасть сили хоробрим аргеям, до віку між нами буде розгорожа. Сказав, і покинув Ахейське військо і пішов у море, Ахеї смутились. А дії на ту пору мовив Аполлону Іде оце живо до Ектора, Хвіве, бо землетряс сильний іде вже до моря, і тяжкого гніву нашого вжахався. А були б почули всі боги пробійку і ті підземні, що там коло крона. Добре ж то для мене, добре ж і для його, що він і сердитий мене побоявся. А щоб не без лиха діло обійшлося, так візьмеш те в руки мій бунчок квітчастий. Сильно потряси їм та спужай Ахеїв, а сам постарайся Ектора підняти, щоб він не томився, аж поки Ахеїв не спугне до суден та до Елли моря. Тогді я зараджу і словом, і ділом, щоб її Ахеї спочили від праці. І Аполлон батька не смів не послухать і полетів зіди, як той яструб хижий. Коли він бажає голуба убити. Найшов Пріаменка, Ектора слабого. Він уже піднявся, села обновлялась, пізнавав дружину, ядуха і поти потрохи спадали, подавав дій силу. От край його ставши, Аполлон і мовив Чого Пріаменку, далеко від своїх ти так зажурився? На чим тобі стало? Аж до його мовив Ектор Шоломенний Що ж ти. За безсмертний, що мене питаєш. А чи ж ти не знаєш, що мене край суден, як я бив Ахеїв, а янт мене в груди каменем ударив і сили позбавив? Я думав, що вже я і мертвих побачу, і невида дома, і отдавав душу. Аж до його мовив Аполлон стодійний Не журись, тепер ти помагача маєш. Кроненко і зіди послав тобі в поміч хвіва Аполлона. Я ж таки і перше рятував і місто, і тебе самого. Іди ж ти до кінних, та каже їм живо, на бистрії судна коней поганяти, а я вперед піду, дорогу зрівняю та сильних ахеїв плечима оберну. І тяжкої сили отаман набрався. І як кінь стаєнний, що був на ячмені, повід одірвавши б'є землю копитом і біжить купатись до бистрої річки, він шию підійме. І гриву розпустить, і певний у собі він живо женеться туди, йде пасуться кобили на паші. Так Ектор пігнався швидкими ногами, кінних поряджати, вислухавши бога. А ті, як оленя або козудику, застукають часом люди і собаки, і її рятують шагарі та скали, і їм і зловити її не судилось, аж почувши крики, встає лев гривастий і разом гарячих усіх проганяє. То так і Данаї, ідучи то пою, били їх мечами й ратищами з тилу. Но Ектор озлився, і всі задрижали, І кожному в душа опустилась. Аж підняв свій голос Хтовай, Андремонів, лучший із Етолів ратищем кидати, на бою стоячим. Та й на раді лучший, бо рідко хто здужав збити його словом. От він перемислив та й почав казати. Велике є щудо бачу я очима. Воскрес таки Ектор смерті ухилився. Кожний мав на мислі, що він уже згинув от руки Аянта та Ламонієнка. Мабуть, із богів, хто Ектора посилив, того, що немало погубив Данаїв, та й іще погубить, бо він не без бога, стоїть попереду і битись палає. Ну, що я вам скажу? Послухайте, милі. Скажімо, ми черні одійте до суден, самі ж поставаймо, котрі храбріші. «Рати ще наставмо, то, може, ми зразу його й одіб'ємо, бо він і завзятий, а все ж не ударить один на громаду. І на його слово пристали Данаї і одні з Аянтом, Старем Ідоменем, Тевкром Мірівоном і Мегом Ярійним самі щонайлучші виступали взустріч Ектору й Троянам, а черень поза ними отступала тихо до суден Ахейських. Кинулись трояни, Ектор попереду, виступав широко, Перед ним у хмарі Аполлон мисливий з бунчуком летучим, страшним волохатим, зробленим на диво, що дієвий вест дав на острах людям, він із бунчуком тим гнався попереду. Стали і Аргеї, і меж ними разом бійка запалала, Задренчали стріли, пущені із лука, ратища загули. І одні встрягали в тіло молодецьке, а другі помимо тіла пролітали, в землю устрягали, тіла не поївши. Поки Аполлон той бунчуком не двигав, поти одинакові стріли летіли і народ валився. Но тільки він глянув на кінних Данаїв і двигнув, і крикнув, зразу у них серце в грудях заніміло, і сила опала. Як стадо волове чи стадо овече. Два звірі пужає невидної ночі, ускочивши разом, як пастух одійде. Так Аполлон сильний розпужав Ахеїв і подавав славу Ектору й троянам. Там один другого боєм побивали. Ектор побив стиха і Аркезелая, стиха отамана, мідяних віотів. І Аркезелая друга мене схтія. Еней побив разом Медонта і Яса, Медонта із боку сина Оєлія, і брата Аянта. Він жив у Хвілаці. Далеко від роду, бо він убив брата у мачухи свої, у Евріопіди. А яс був гетьманом у славних Ахтинів, був сином Усхіла, звався Вуколенком. Славний полідамант побив Мікістія, а політ Ехія, Клонія Агінор. А діохапарій ратищем наздогін у плече ударив і пробив на виліт. Поки ж вони стали вбитих обдирати, а все брались крову й частоколу і всюди втікали за стіну ховатись. Ектор на троянів і почав гукати До суден, трояни, годі обдирати, бо кого побачу далеко від суден, смерть йому завдію і труп його хирний не браття та сестри на вогонь положать. А з'їдять собаки край нашого міста. І вдарив по конях, і коні погнались. Крикнув на троянів, і всі з ним разом погналися кіньми з криком превеликим. А там попереду Аполлон мисливий ногами осунув окіп колорову, рову, урів його скинув, і стала дорога довга і широка, мов ратищем кинуть, коли його кине чоловік могучий. Кинулись трояни. І хвів перед ними, і стіну ахейську порохом розсипав. Як дитя малеє на березі моря, що з піску поробить різні будинки і валить їх, б'ючи, руками й ногами, так ти, Аполлоне, повалив тяжкою аргейською працю і самих розпудив. Вони коло суден стали, зупинились, себе потішали і до всіх безсмертних руки підіймали і щиро молились. Та більше ж молився не стір Геренійський, підійнявши руки к зірчастому небу. Коли тобі дію, хто небудь з Аргеїв палив коло стег на воловій овечі, щоб живим вернуться, і ти не одмовив, спом'яне олімський і сей день помилуй, і не дай троянам замогти Ахеїв. Так старий молився і вдарив дій громом, почувши молитву сивого Нільєнка. Но тільки трояни дії в грім почули, На Аргеїв знову страшно налетіли, Як хвиля велика широкого моря, Поверх судна ходить, коли вітер дуне, бо він іще вищі хвилі підіймає, Так трояни з криком на стіни кидались, кіньми наганялись, і край самих суден ратищами бились. І сії стеліжок, а ті з чорних суден билися дичками, Що лежали в суднах для бою морського і Були на кінцях, заковані міддю. Патрокло, ще, поки Ахеї й трояни були за стіною, далеко од суден, сидів у наміті у Евріопіла, потішав слабого і на його рани клав так її ліки, що біль одіймали. Но тільки трояни за стіну забрались, і Ахеї з криком кинулись тікати. Застогнав, і сам він, і руками тяжко вдарився об стегна і сумно промовив Рад би я остатись та більше не можу. Тяжка й врепіла бійка наступила. Нехай тебе, брате, слуга потішає. А я піду живо будити Ахілла. Може, Бог поможе дух його й підняти, бо дружня є просьба, сильна я завсігди? І тільки промовив, як ноги й понесли. Ахеї ж троянів дарма отпирали. Не могли слабіших отсуден суден одбити. Та дарма й трояни рвались на Данаїв. Не могли прорватися к суднам та намітам. Но, як те правило, дерево справляє у руках у Теслі, що всяке іскусство він відає добре з науки паллади, так меж ними рівно і бійка стояла, всюди коло суден однаково бились. Ектор на аянта хороброго вийшов, став за судно битись, та не було сили одному побити, судно підпалити, другому відбитись від от свої пригоди. Аж Аянт клітора, Кліт'євого сина, що вже і вогонь ніс вдарив меже груди. Той об землю хропнув і випустив світло. А Ектор поглянув на родича свого, що він повалився коло суден чорних і став викликати троян та лікійців. Трояни, лікійці і славні дардани, не кидайте бійки на сії тісноті. Рятуйте клітьєнка, вбитого край суден, щоб з нього ахеї збруї не здійняли. Мовив і в Аянта ратищем прицілив. Та попав не в його, а в Масторієнка, того лікохронта, що він у кіхтирі убив чоловіка і втік до Аянта. Він його над вухом у голову вдарив, з боку од Аянта. Він на ознак судна хропнувся об землю і сили позбувся. І Аян затрясся і добра та мовив «Братику мій Тевкре, згинув Масторенко. Наш товариш вірний, що був із Кіхтиру, і що ми, як батька його шанували, його побив Ектор. Та де ж лук твій Тевкре, де бистрі стріли, що ти мав от хвіва? І Тевкер послухав і став коло його з натягнутим луком, з повною тулою, і почав стрілами троян побивати. Зразу убив кліта Песенорієнка, слугу полідама, панхтового сина. В його були вішки, і він ганяв коней туди, де найбільше маялося строїв, радуючи серце Ектора й троянів. Аж напало лихо ще без порятунку. Йому в шию ззаду стріла залетіла. Він об землю хропнув, коні повернули, понесли ріжку. Аж живо дізнався полідаман сильний, він перейняв коней, дав їх Астеною, сину протяона, і наказав кріпко на виду держати. А сам у передніх знову замішався. Тевкер стрілу другу на Ектора вийняв. І, певне, край суден бійку зупинив би, якби в його вдарив та висадив душу. Но дієва воля того не вволила, і він тої слави Тевкера позбавив, і струну крутую на славному луку перервав з натягу. Стріла тяжка, мідна, вдарилася набік, і лук із рук випав. І Задрижав тевкер, і мовив до брата Біда, як із дідько всю нашу потугу разом побиває, і лук із рук вибив, і струни позбавив свіжої, крутої, що стріл може силу здужала пустити. Аж до його мовив Аянт таламонів Та кинь бо ти, брате, і лука, і стріли, коли її хломить, злючись на Данаїв. А візьмете лучше ратища та щита. Іди на троянів і підмовляй других. Нехай і заможуть, та все ж наші судна недешево візьмуть. А же, до бою. І положив Тевкер лука у наміті, положив на плечі щит чотиришкурний, на голову буйну узяв шолом красний, наверху хвостатий і з гребенем страшним. Взяв ратище кріпке, заковане міддю, пішов і в годині прибув до Аянта. А Ектор побачив, що стріли пропали, та й став викликати троян та лікіян. Трояни, лікійці і славні дардани! Не будьте бабами та покажіть силу, край суден глибоких, бо я ж таки видів, як дій побив стріли лучого затяжця. Видна ж таки людям дієвая поміч, коли вже одних він слави сподобляє, а других нівечить. Отак і тепер він, Аргеїв, нівечить. А нас повишає. Так живо суден! хто буде побитий, ранений смертельне, нехай помирає, не гріх і померти за рідну землю. Зато жінка, й діти, і дім, і вся челядь зостануться живі, як тільки Ахеї попливуть на суднах у рідну землю. І разом додав їм і сили, і духу, а Аян тим часом викликав до своїх Тепер нам Аргеї або погибати. Або себе й судна треба рятувати. Чи, може, як Ектор візьме наші судна, вимислите пішки додому дістатись? Не чуєте, може, як гукає Ектор, бажаючи судна ваші попалити? Зве він не до танців, а зве їх до бійки. Такі нам нічого лучого не здумать, як з ними змішати і руки, і силу. Лучше разом гинуть або живим бути, ніж мучитись довго бійкою лихою, як Миколосуден під ворогом слабшим. І сей додав разом і сили, і духу, І враз побив Ектор Схедя Пермеденка, отамана Хвоків, Аянт Лаомаданта, отамана піших Антинорієнка, Полідамант Ота, родом із каліни, мегового друга, гетьмана Епіїв, глянув мех і вдарив у полідаманта. Та його не влучив, бо синові панхта Аполлон не волив згинуть між передніх. А влучив він крисма у її груди, і сей повалився, а той став із його збрую обдирати. Аж поглянув долоб син славного лампа Лаомедонтенка, що здорово відав кривавою бійку, і прямо Хвільєнка вдарив серед щиту, близько підступивши, но його закрила випуклая зброя, що хвілей колися вивіз із ехвіри, що край селієнту. А вдар одібрав він од царя Ехвіта, щоб її носити в бійці з ворогами. Тепер вона вгорю сина рятувала. Тоді мех назустріч в шолом його мідний, в самую вершину ратищем ударив і збив з нього гичку, і вона червона на чорну землю з шолома злетіла. Аж поки він бився та ждав побороти, аж йому назустріч менела й з'явився, І того у плечі з небачки ударив. І остріє мідне прийшло через груди, і спереду вийшло, Долоб повалився, а той став із його зброю і здирати. Аж закричав Ектор до всіх його братій. А більше ж усього до Меліногіппа, сина Ікетая. Він пас у паркоті, волів тонконогих до вражого впаду. Но тільки прибули Данайські судна він прибув до Трої, помагав троянам. І жив упряма, як рідна дитина. Так до його Ектор і почав казати Чи вже ж, Меланіпе, все ми так погинем, і не болить серце, що брата убито. Не бач, як до лопа збрую іздирають. Ходи, тепер годі здалеку биться, поки не поб'ємо, або поки ворог трої не повалить, не поб'є троянів. І сам попереду, а той за ним слідом, аж тих став будити аянт та Ламонів, не дайтеся, браття, майте стид на серці, та один одного стидайтеся в бійці, бо стидливих більше цілих, ніж побитих, а біглі не мають слави ні рятунку. А ті й так напали, слово заховали, кораблі скріпили мідною стіною. І як дій величний підіймав троянів, Мене лай хоробрий будив антилоха. Та ти ж антелоху і за всіх молодший, і за всіх прудкіший, і за всіх сильніший. Що ж би тобі вбити якогось троянця? промовив і знову назад поступився. А той вперед скочив, кругом обдивився, ратищем прицілив, трояни подались, як він став ціляти. Аж він так і влучив в груди Меланіпа, сина Ікетая. На розгонів бійку у правою пипку. Він хропнув об землю і тьма очі вкрила. Антилох пірвався, як пес на Оленя, що тільки піднявся із своєї логови. Стрілець і підстрілив, і сили позбавив. Отак, Меланіппе, Антилох на тебе за збруєю скочив. Та вглянув і Ектор, і живо назустріч побіг через бійку. Антилох не встояв, дарма що хоробрий. І став утікати, як той звір по шкоді, що пастуха в стаді або псів потлумив, і тікає, за ким люди збежуться. Так і Нестеренко, Ектор і Трояни сипали стрілами, но він тогді тільки став і обернувся, як прибув до своїх. Трояни, мов леви, кидалися к суднам, сповняючи волю небесного дія, що їм давав поміч і славу велику, а в тих одіймав він. І силу і славу, бо Ектора серце слави забажало кинути на суд на вогонь незгасимий та сповнити просьбу Великої хети. А сього і ждав лиш, мудрий Кронієнко, щоб тільки побачить полум'я на суднах. Тогді знов суден пожене троянів і знову Данаїв славою дарує. Для того і слав він Ектора до суден. Но Ектор прямів і сам розпалився. Як ярій пропащий, як вогонь тріскучий, що в горах бушує у Чорному лісі. Текла піна з рота, хмурилися брови і очі блищали, і мідяний шолом страшно хилетався над його висками, бо сам дій Небесний був йому на поміч, і йому одному за всіх давав слави, бо йому недовго жити оставалось, і день той паллада вже йому зближала, коли він загине от рук Пілієнка. Він всюди кидався строї розірвати. кидався, де більше народу стояло, та не здужав сильний. Бо вони, як башта, як камінь великий і тяжко високий на березі моря, зустрічає вітру сильного пориви, і буйні хвилі, що зляться од його, так троян данаї храбро зустрічали. Тогді вогнем лютим вдарив він настрої, як хвиля надута хмарними вітрами. На судна ударить і піною вкриє, а її вітри ревуть у вітрила, і серце від страху рветься в корабельних, бо вони від смерті ледве утікають. Так кривалося серце в грудях у ахеїв. Як лев, коли впаде на стадо волове, що тьмою пасеться понад мочарину, і пастух недужий, звіра побороти, Коли він по стаду волів його душить, то кинеться к заднім, то знову к переднім. А звір серед стада вола розриває, і стадо уростіч, то так і Аргеї страхом попужались Ектора та дія. Коли побив Ектор перхіта з мікіни, сина того копра, що от Еврисхтія послом ходив було к сильному Іраклу, Но батько й простий, а породив сина здатного й догону, здатного й добою, І розумом добрим первого змікінів. Ектору завдав він великої слави, бо він, обертавшись, за щит зачепився, що його до п'ятів закривав від стрілів, і захилитався, і наознак хропнув, аж загремів шолом на висках у його. Ектор, як побачив, з ратищем прискочив, вдарив його в груди і вбив край дружини. Не могла й дружина дати порятунку, бо й вона боялась Ектора страшного. Стали позад суден. Перед ними судна первії стояли, а ті помагали. Но Аргеї з бою переднії судна ворогам віддавши, стали край намітів. І не відступали, стид і страх їм було. Всі один другого криком поселяли. А найбільше нестір, ахейська заслона. Він кожного війську закликав ріднею Будьте молодцями! Не робіте стиду перед цілим світом, пригадайте кожний дітей своїх, жінку, скарби, батька й матір, в кого вони живі і в кого померли. Я за них вас прошу, хоч їх і немає. Впирайтеся сильно і не утікайте. І підняв укаженім і силу, і душу. Ахтина з очей їх чорну хмару зняла, і стало їм видно на обидва боки, Освітились судна і поле криваве. І вони узріли Ектора й дружину, як ту, що одстала і не воювала, так і ту, що билась край суден глибоких. Та не любож стало храброму Аянту позаду стояти, де другі стояли. Він пішов по суднах сильною ступою, схопивши руками течку корабельну, в двадцять і два лікті цвяхами оббиту, і, мов той, що добре, вміє кіньми править. Що четверо коней вибере із стада та й пуститься в місто по крутій дорозі. Жінки й чоловіки з дивом поглядають, а він собі сміло, із коня одного на другого скаче на цілім розгоні. Так Аянт по лавах бігав через судна і голос доходив до самого неба. Він кликав Данаїв стати боронити судна та наміти. Та дарма, Тоді вже Ектора не було помеже троянів. Но як орел хижий, Падає на птахів, коли перельотом сядуть жирувати журавлі та гуси і лебеді шиясті. Так Ектор ударив на чорнеє судно, його дій позаду підпирав рукою і поганяв військо за його слідами, і знову край суден бійка запалала. Сказав би, хто свіже, нестомлене військо стало воюватись, так билися тяжко. Кожний своє думав, а хеї не ждали, позбулися лиха. А думали згинуть. А Трояни, кожний мав надію в серці судна попалити, побити Ахеїв, симаючи в мислі, одні других били. Ектор ухопився за ніс того судна, що проти села я принесло до Трої, Но його додому назад не повесло. І край того судна, Ахеї й трояни змішалися разом, і тогді вони вже не ждали ні луків, ні ратищів мідних. І близько стоячи, наодно пустившись, бились сокерами, острими бардами, довгими мечами і ратищами бились. І мечів багато красних, черенчастих, то з рук поспадало, то з плечей завзятих, і чорне поле кров'ю запливало. А Гектор, схопившись за ніс корабельний, держався руками і кликав троянів Вогню сюди живо, та разом гукніте. Сьогодні суди дій судна попалити. Що сюди прибули без Божої волі, і нам через старших лиха наробили. Бо коли я радив битись коло суден, вони не пускали ні мене, ні війська. Коли ж дій тогді нас туманив і зводив, так тепер же сам нас і веде, і кличе. І вони ще гірше взялись до Аргеїв. Сам Аянт не встояв, стріли засипали. Він отступив тихо, думаючи, згинуть, і по семи ступнях з лавки опустився і став. І край судна став кожного бити, хто тільки підходив з вогнем незгасимим. і тяжко і сильно гукав на Данаїв. Данаї, хоробрі, слуги Яробога, силкуйтеся милі, сили не спадайте. Думаєте, є в нас помагачі чи ззаду, чи стіна висока, що вас оборонить? Нема в нас ні баштів, ні кріпкого міста, де б ми заховались, нову силу мали. Ми на чужім полі, перед чужим військом, стіснені до моря, далеко від роду, в руках оборона, а не в слабосилі. І ратищем острим він став воювати. І тільки що Ектор підбивав якого, і той попирався із вогнем до суден, А Янт його разом ратищем і цілив. І так їх дванадцять поклав коло суден.